Росіяни завдали чергового масованого ракетного удару по Україні. У Києві, Харкові та Черкасах вранці 21 вересня пролунали вибухи. Працювали сили ППО. На жаль, є влучання та падіння уламків. За інформацією міського голови Києва Віталія Кличка, у Голосіївському районі, в частині, що знаходиться в центрі столиці, пошкоджені вікна в п'ятиповерховому будинку. Руйнувань і постраждалих немає. У Святошинському районі, де були перебої з електрикою, енергетики відновили електропостачання. За даними медиків, у Дарницькому районі постраждали 7 людей, 3 з них – у лікарнях міста. 4 отримали допомогу на місці. У Дарницькому всі служби ще працюють на місці падіння уламків на території інфраструктурного об'єкту, а також на території СТО та гуртожитку закладу профтехосвіти. На Київщині в результаті падіння уламків виникли пожежі на території підприємства. Також є пошкодження приватного сектору. 2 людей поранено. У Харкові, за даними мера міста Ігоря Терехова, щонайменше 6 прильотів. Мер міста повідомляє, що усі вони у Слобідському районі. Інформація щодо можливих постраждалих уточнюється. Є пошкодження інфраструктури. За даними моніторингових груп, по Харкову росіяни стріляли балістичними ракетами С-300. Мер міста повідомив про 2 поранених. Зранку ворог завдав ракетного удару по Черкасам. За інформацією голови ОВА Ігоря Табурця, працювала ППО. Є падіння уламків у центральній частині міста. Зокрема, постраждав об'єкт соціальної інфраструктури. Міністр МВС Ігор Клименко повідомив, що в Черкасах внаслідок ракетного удару є руйнування будівель готелю. В результаті виникла пожежа, а також загорання торгівельних павільйонів на ринку. Постраждало 7 осіб та 10 осіб евакуйовано. З-під завалів врятовано 1 особу. Розбір завалів продовжується.